Далі до мирних новин. Верховна Рада сьогодні присвятила ранкове засідання питанням соціальної політики. Про що саме говорили, дізнаємося від Олени Зоріної. Вона з нами на зв'язку з Верховної Ради. Олено, добрий день. Вам слово. Олексію, вітаю. Власне, сьогодні у парламенті говорять про проблеми безхатьків, житлові питання дітей-сиріт, а також допомогу родинам Героїв Небесної Сотні, зокрема, щодо призначення їм пенсій. Але розпочали з законопроекту про безперешкодний доступ до будівель для людей з особливими потребами. Пропонується збільшити відповідальність посадових осіб у разі вчинення адміністративного правопорушення, пов'язаного з недотриманням державних будівельних норм, стандартів і правил стосовно доступності для маломобільних груп населення шляхом позбавлення судом права обіймати певні посади або займатися певною діяльністю, а також накладення штрафу на головного архітектора проєкту, головного інженера проєкту. Ще до початку розгляду цього законопроекту у залі виник скандал щодо, він пов'язаний з присутністю обранців. Депутати пробували 4 рази проголосувати за скорочений розгляд цього законопроекту, але голосів не вистачило. Радикали на знак протесту навіть ненадовго залишили залу. Річ у тім, що вчора, як і сьогодні, частина обранців перебуває в Америці на молитовному сніданку. За різними даними, це 50-60 осіб. З трибуни радикали обурилися цією історією і почали вимагати для прогульників покарання. Бігаю там біля Мейжо, тягають за поле конгресменів, щоб сфотографуватися, а потім повертаються сюди в Україну, типу показують, які вони круті. Вирахувати зарплати – раз, оприлюднити прізвища – два. І взагалі нагальне питання скорочення чисельності депутатів і запровадження механізму відкликання депутатів. Коли влада звинувачує опозицію, там що 2 чи 3 наших депутата поїхали на цей молитовний сніданок, а коаліція дає, так звана коаліція дає 150 голосів за законопроект замість 226, ну це дуже дивно, коли перекладають, знаєте, з здорової голови на хвору. Ну і після ось таких заяв все пішло на диво, як по нотах, і голоси знайшлися, і почали працювати злагоджено, один за одним рішення почали приймати, соціальні питання, згодом питання ратифікації, до яких так і не дійшли вчора. Ну і на черзі питання культури, і також спікер анонсував питання, законопроекти про місцеві вибори. Олексію. Олено, дякую вам. Я нагадаю, на прямому зв'язку з Верховної Ради була наша кореспондент Олена Зоріна.